антисептик є, маска. Якщо в кого маски немає, дивіться. У нас маски є, є перчатки, все є. Ця крамниця з речами на ринку в Новій Водолазі. Вона працює, бо в продавчині Наталії Дмитрієвої є обидві дози щеплення проти ковіду. Я читала на сайті Новодолазької громади. Там було написано, що ті, хто вакцинований, можуть працювати, у кого дві прививки. У мене є дві прививки. От сусідка напротив, теж в неї масках і теж вона вакцинована. Наталя говорить, готова до перевірок. Показує свій ковід-сертифікат. Внутрішній сертифікат, дивіться, ось. Це де там за кордон, ось сертифікат. Ось це кафе сьогодні працює на винос. На оголошенні біля входу вказано, замовити їжу можна зателефонувавши. Посилений карантин у громаді діє другий день. Тут зачинені розважальні заклади та спортзали. Кафе та ресторани працюють на виніс або на доставку. Продовжують роботу аптеки, банки, пошта, продовольчі ринки та крамниці, в яких понад 60% товару – це їжа, побутова хімія та пальне. Дозволена робота тих магазинів та закладів, чиї працівники вакциновані двома дозами. Дитсадки не зачинять. Ходять до школи й учні молодших класів. Для старших та середніх заняття проводять дистанційно. Усі жителі громади мають носити маски у громадських місцях, на зупинках та у медзакладах. Думаю, що це потрібно, тому що я рік тому переболіла дуже в тяжкій формі. Переболіла коронавірусом, да, в тяжкій формі, з таким ускладненнями, як нирку перевалу в мене. От, поэтому я вважаю, що це потрібно, да. Це ж не тому, що тільки в нас в районі, у нас на Україні, це взагалі у всьому світі. Рішення посилити карантин ухвалили місцеві посадовці, тож нині селище міського типу залишається в помаранчевій зоні, та на його території діють обмеження червоної. Так вирішили через збільшення кількості інфікованих коронавірусом. Телефоном розповів селищний голова Олександр Єсін. Плюс додаток до того, в понеділок ранком отримали лист за підписом заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України. В листі РНБО були цифри, показники про те, що на скільки відсотків перевищено поріг на 100 тисяч, ну так як іде та норма, за останні 7 днів на 100 тисяч населення. То ми перевищували на 23-му, ми перевищували 58%. На ринку працює і Тетяна Литовченко. Говорить, зараз покупців поменшало на 3/4. Скупчень людей біля крамниць немає. Продуктові магазини. Продуктові крамниці будь-які. Там у них немає обмежень у людях. Тобто заходять масово, йдуть, купляють. Тобто їм можна. Вони ж продуктами торгують, правильно? Їм можна. А ми речами. Тобто людям не треба одягатися зараз. Людям не потрібен зимовий одяг. Люди голі босі. Нехай ходять, тому що у нас тут пік епідемії. Хоча людей у нас абсолютно немає. Єсін говорить, за минулу добу ковід підтвердили у 39 людей. Загалом хворіє майже 300 жителів громади. За тиждень комісія збиратиметься знову. Якщо кількість інфікованих зменшиться, карантин можуть послабити. Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.